До Волинської обласної інфекційної лікарні госпіталізували жінку, яка підозрює у себе коронавірус. Відповідну інформацію підтвердив директор медзакладу Руслан Морочковський. Після того, як жінка звернулася до лікарні, її ізолювали, провели аналізи і направили зразки на Київ. Відомо, що пацієнтка напередодні повернулася з Італії. Жінка у нас дійсно знаходиться зараз на лікуванні і обстеженні, яка прибула з Італії, що і послужило, скажімо, однією з причин для її проведення її обстеження на коронавірусну інфекцію. Друга причина – те, що є підвищена температура тіла. Повної картини, щоб повністю відповідала там коронавірусній інфекції, ми не маємо, тому… Але все ж таки сам факт епідеміологічний, то… А щодо аналізів, як аналізи? Це на Київ відправляється? Да, на сьогоднішній день аналізи на коронавірусну інфекцію поки що робляться лише в референс-лабораторії в Києві. Поки результатів аналізів з Києва немає, тож чи хвора жінка на коронавірус, підтвердження немає. З власних джерел нам стало відомо, що госпіталізована жінка є лікарем і працює у Ківерцівській районній лікарні. Тож є ймовірність, що вона контактувала з іншими людьми.